Щороку очільники закарпатської влади анонсують програму розвитку краю. Обіцяють будівництво і ремонти закладів освіти, медицини тощо, розбудову інфраструктури і всілякі покращення добробуту краян. І навіть передбачають на це кошти – частину з обласного бюджету, а левову частку – з державного. Адже область дотаційна. Чи відчувають позитивні зміни, обіцяні урядом і обласною владою останнім часом пересічні закарпатці? Чи ефективно освоюються державні, тобто наші з вами, кошти? Питання адресуємо простому люду. Я хочу, щоб наша обласна влада виглядала краще. То, що вони анонсували ремонти доріг і так далі, щоб вони це довели до кінця. Хватить вже ворів, казнокрадів. Використовуються, ну, може, ще треба десь. У нас багато чого не використовується, багато чого йде не так, багато чого не виходить. Від цього прості закарпатці страдають, від цього багато хто страдає. Це мені важко сказати, бо комунікація із витрат, я думаю, ну, до широкого загалу навряд чи доходить все, як витрачаються кошти. Тобто судити мені важко. Щось міняється трішки, а ну, не думаю, що недостатньо. Трошки змінюється. Але я думаю, що коштів буде все менше і менше, бо бюджет зараз не наповнюється, він дефіцитний. Використовується яким чином? Створена система корупційних схем. Вони використовуються, гроші виділяються, вони освоюються, але люди цього не бачать. По одній простій причині. От, наприклад, в кінці року залишається 350-450 тисяч, можливо, десь 1 200 000. Це говорить про що? Про низький інтелектуальний рівень керівників. Фактично, кримінал. Понад 267 мільйонів гривень ДФРР отримало Закарпаття у 2019 році. З них не використано 33 мільйони гривень. Такі цифри озвучив заступник голови Закарпатської ОДА у 2018-2019 роках. Далі – пряма мова. Я не можу надивуватися із заяв теперішнього керівництва обласної адміністрації. Настільки вони непрофесійні, некомпетентні, настільки там викривлена інформація подається. І це, можливі, дві причини. Або людина не розбирається зовсім у тому предметі, про що говорить, або просто відверто обманює людей. Ну, це і то погано. От, одна з останніх заяв про те, що на Закарпатті почато велике будівництво. 5 шкіл, 5 дитсадочків, 37 амбулаторій і ще деякі об'єкти. Ну, вибачте, як можна настільки відверто, ну, обманювати людей? Гроші на сільські амбулаторії Закарпаття отримало ще в 2017 році. І тепер говорити, що розпочато велике будівництво, ну, це нонсенс повний, це неправда. Ярослав Галас продовжив, оперуючи мовою цифр. Каже, даних щодо використання державних коштів у краї у вільному доступі не знайшов. Отримав офіційним шляхом через запит. Особливість цільових субвенцій в тому, що їх обов'язково використати треба до кінця фінансового року, тобто до кінця грудня. Якщо їх не використовують, вони просто безповоротно забираються в державний бюджет і втрачені для області назавжди. Наприклад, Свалявський район тільки не використав більше 13 мільйонів. Це капітальний ремонт районної лікарні, капітальний ремонт районної поліклініки, реконструкція мосту, який був пошкоджений у 2016 році. Ці гроші тут були, на місці. Їх просто треба було використати до кінця року. Але вони не використані і вони повернуті. І тиждень тому, коли ВО голови ОДА Гетьманенко був на цьому мосту і сказав, що на цей рік, у 2020 році, передбачено 4,7 мільйонів гривень і незабаром роботи будуть завершені в Свалявці, це повна брехня. Тому що ці гроші не виділені ще. Два тижні тому бюджетний комітет розглядав проекти ДФРР по всій Україні, і Закарпаття стало єдиною областю, проекти якої не розглянуті і відкладені на невизначений час, тому що неправильно оформлена документація. Тому жодної копійки на цей місце ще не виділено. Невідомо, коли вони будуть виділені, і мова про початок робіт, про завершення робіт взагалі не може ніяка йти. Про неефективне використання державних коштів відкрито говорять і в районах. Наприклад, на останній сесії Хуської районної ради озвучили, що можна було зробити для жителів району за кошти, які так і не освоїли. Не допрацьовуючи належним чином в адміністрації, можливо, це з об'єктивних причин, можливо, з суб'єктивних. У нас зараз провалена робота по
реалізацію, підготовці проєктів, які би могли фінансуватися за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. У нас немає перспективи і бачення по реалізації використання коштів по дорожньому фонду. У нас немає чіткої стратегії по розподілу наших вільних залишків, освітньої субвенції, коштів місцевого бюджету на реалізацію і вирішення тих чи інших питань. І, власне, це все призвело до того, що ті функції, які повинна була виконувати адміністрація і там певні структурні підрозділи, на сьогоднішній день в плані підготовки до сьогоднішньої сесії повністю виконували, скажімо так, депутатський корпус. У травні 2019 року Закарпаття зазнало збитків на 500 мільйонів гривень внаслідок паводку. З резервного фонду на їх відшкодування виділили всього 60 мільйонів гривень. Навіть із цих 60 мільйонів гривень не використано 5,4 мільйони і повернені в державний бюджет. Я скажу, що це значить на майбутнє. На Закарпатті, на жаль, кожен рік відбуваються якісь природні катаклізми, паводки, буревії, градобої, і область не в змозі сама компенсувати от втрати від таких стихійних лих, і завжди звертається в Кабмін. І наступного разу, коли вона звернеться, коли ОДА звернеться в Кабмін і скажуть, що от ви не використали навіть ті гроші, які вам виділять ще меншу суму. Крім коштів Державного фонду регіонального розвитку, резервного фонду, на Закарпаття надходять чимало субвенційних коштів. Мова про цільові субвенції, зокрема на нову українську школу, підвищення якості освіти, будівництво спортмайданчиків, на соціально-економічний розвиток регіону тощо. Із них 27,3 мільйони не використані і повернуті в державний бюджет. Разом із резервним фондом і ДФРР загальна сума, яку Закарпаття повернуло, не використавши, 65,7 мільйонів гривень. Величезна сума. Із часу незалежності України ніколи Закарпаття такі гроші не втрачало. Ці гроші тут були на місці, їх просто треба було використати до кінця року. Ось і все. Зараз вони втрачені безповоротно. От якщо в силових структурах, які обласного рівня, коли отримують гроші із центру, якщо вони до кінця року не використають хоча б кілька сотень тисяч гривень, такого керівника звільняють як неефективно. Тут 65,7 мільйонів. Величезна гроша, величезна сума, яка не використана. Це ілюстрація того, що коли у владу потрапляють випадкові люди, які не розбираються в роботі, то від цього страждають і підлеглі, і від цього страждає загалом регіон. Тож хто нестиме відповідальність за такий стан справ, коли чиновники говорять про одне, а ситуація насправді виглядає трохи не так? Питання відкрите.